15 червня розпочинається сезон тихого полювання. Саме тоді дозріває одна з найкорисніших ягід – чорниця. На півночі Рівненщини збір чорного золота можна назвати сімейною традицією. Влітку в ліс виходять усі – від найменших до найстарших. Робота хоч не з легких, зате є непоганий заробіток. Спина все підряд болить, комаров годуємо. Щоб назбирати більше ягід, місцеві використовують спеціальні інструменти. Утім, переважна більшість збирає руками. Здебільшого продавців ягід можна зустріти вздовж Сарненської траси. Минулого року тут чорниця вартувала 50 гривень за літру. Щоб встигнути усе продати, на тихе полювання люди виходять рано вранці. Ну, десь годин 7-6 ранку, ну, як коли буває 9, щоб назбирати і ще продати. Ми собі ще закриваємо варення, сушимо ягоди для себе. А от на Рівненський ринок щороку чорницю привозять зі всієї області. Тут за кілограм ягоди минулого року просили 60 гривень. Як кожен рік, поки гребенками не повибирають, то вона дешевша гребеночками. А якщо потім будь руками, то все буде дорожче. Зараз масово то грибуть. Така бабушка на базарі сказала, що цієї ягоди, якщо з'їсти за 3 літри за сезон, це забезпечує себе вітамінами на цілий рік. Збір чорниці для жителів Рівненщини – це в першу чергу про додатковий заробіток. Ягоду можна продати самостійно або здати заготівельникам. Близько 1 мільярда гривень отримують жителі області від здачі останнім. Та цьогоріч через повномасштабне вторгнення росіян сезон був під загрозою. Адже діяла заборона відвідувати ліс. Однак 10 червня Рада оборони області зняла цю заборону. Проте не для всіх. По всій території області буде дозволено збір ягід. Крім прикордонних територіальних громад, які обговорено і визначено з керівництвом ОУ Волинь, тому що в цих зонах небезпечно для життя збір ягід. Саме визначені зони будуть доведені через голів територіальних громад та управління лісового господарства. Мова про Лукницьку, Зарічницьку, Висоцьку, Миляцьку, Старосільську та Березівську громади. Крім того, раніше, з 1 липня, діяла спрощена система пропуску через україно-білоруський кордон для збору дикоросів. Однак цьогоріч категорично заборонено збирати ягоди на території сусідньої держави. Ліляна Лапка, телеканал ХайТіВі.